Останній шанс для будинку Гоголя, пам'ятку архітектури, вирішили законсервувати, адже у будь-який момент будівля може обвалитись. Такого попереднього висновку дійшли під час виїзної профільної комісії, яку створили сьогодні на засіданні виконкому. За словами фахівців архітектурної академії, напівзруйнований будинок потребує негайної консервації, а вже потім – досліджень та всіх документальних робіт, які можуть затягнутись. Проблем додає ще й те, що квартири приватизовані, нині міська рада шукає контакти власників. Я думаю, что сюда, в общем-то, надо запретить вход на этажи, потому что перекрытие находится в аварийном состоянии. Возможно обрушение практически всех участков перекрытий. Есть сквозные обрушения с верхних, начиная с крыши, во многих местах, заканчивая первым этажом, в связи с попаданием влаги, очень многолетним попаданием влаги. Ну, а на самом деле, что самое печальное, что огромное количество, а здесь перемычки, как правило, сводчатые, и перекрытия сводчатые, так вот все эти элементы находятся в аварийном состоянии. Нагадаю, в квітні 2018 року в пам'яті архітектури впав дах, який пробив при цьому міжповерхові перекриття. У будинку створено АСББ, але ніяких робіт з укріплення ніхто не проводить.